Празький майдан на підтримку українських моряків. Українці та чехи у чеській столиці писали листи до військовослужбовців, яких наприкінці листопада віроломно обстріляли та захопили в полон російські кораблі поблизу окупованого Криму. Українці масово почали надсилати слова підтримки нашим морякам, і акція вийшла далеко за межі країни. Цих вихідних дружні листи писала Прага. Як це відбувалося, розкаже наш кореспондент Софія Абляєва. Празький майдан проти російської агресії. На вихідні у столиці Чехії українці та місцеві активісти розгорнули плакати на підтримку українських моряків, незаконно атакованих та захоплених у полон у Чорному морі. На знак підтримки пишуть військовополоненим листи. Исходя из того, что перед тем, как письма им доручат, их будут читать, поэтому то, что люди пишут, должно быть весьма аккуратно и обтекаемо для того, чтобы они действительно получили. То есть пишут слова поддержки. Празький майдан збирається на вихідні вже 4 роки поспіль. До українців в його акціях долучаються і чехи. Вацлав Боздич, мешканець Праги, українських моряків підтримує, бо вважає їх своїми колегами. Мені жалко цих ребят, тому що вони нічого плохого, по-моєму, не зробили і їх бросили в російську тюрму. Я сам моряк і я сочувствую їм. Підтримали б акцію і більше чехів, але вони переважно не знають російської, а писати листи потрібно тільки цією мовою. Така вимога кремлівських тюремників. Але ті, хто не зміг написати листа, малювали. Через те, що я не розмовляю російською, я намалювала для моряків картину. Це така собі інсталяція мирного неба над штурмуючим морем. Більшість чехів не розмовляють російською, але ті, хто знає її, хочуть скоріш забути, адже це мова окупанта. Посол України у Чеській Республіці Євген Перебийніс написав одразу до 3 капітанів захоплених суден. Сподівається, вони передадуть вітання й іншим військовополоненим. Я написав Богдану Небелиці, Олегу Мельничуку і Роману Мокряку про те, що українці і багато чеських друзів тут у Чехії їх підтримують. І оскільки все-таки в російських тюрмах панує цензура, то я просто вирішив, листівку підібрав у таких наших національних кольорах. Думаю, що, можливо, це їм трошки зігріє душу. За кілька годин волонтери Празького майдану зібрали 16 листів підтримки для українських моряків. Вже завтра активісти надішлють їх поштою в московський СІЗО. Софія Абляєва, Євген Жовтий з Праги для Zaman.at.